Вітання всім любителям баскетболу, вітання всім любителям спорту. Сьогодні свято ось в цьому місті, місті під назвою Черкаси. Сьогодні тут матч Єврокубку, а саме третього туру Кубку Європи ФІБА у підгрупі А. Черкаські мавпи на своєму майданчику приймають Стяуа з Бухаресту. Бухарецький клуб, який сьогодні буде битися однозначно за перемогу, тому що грають обидві команди, яким ця перемога життєво важлива. Всі розуміють, що якщо сьогодні або Черкаські мавпи, або Стяуа втратять можливість здобути перемогу, вони фактично вже відрізані від наступного етапу, а саме плей-оффу Кубку Європи ФІБА. У Черкасах хороший настрій, ну принаймні так складається календар для них, що вони можуть вирішувати самотужки ці питання, тому що першу гру грають вдома проти Стяуа, після цього фактично домашні, але номінальні на нейтральній території грають поєдинок проти Пріштини і виїзна гра проти Стяуа. Це ті матчі, які команді Максима Міхінсона та Олександра Кольченка, Клима Тамонова, потрібно брати і навіть не думати про варіант із датським Бакен Бірс, із фаворитом цієї групи. Особисто у мене чомусь немає сумніву, що датчани все-таки виграють групу А. Занадто потужними вони на фоні решти трьох команд виглядають. Ну, подивимося, там, звісно, буде ще стики з Пріштиною, але думка спеціалістів і всіх навколо сходиться на тому, що Бакен Бірс, скоріше за все, має виходити з першого місця турнірної таблиці, а Черкаські мавпи, Пріштина і Стяуа будуть боротися за другу позицію. Саша Оцоколіч на ваших екранах, хед-коуч румунський Стяуа. Ось ця людина відома, до речі, українському вболівальнику. У сезоні 2006-2007 Саша Оцоколіч виступав в ролі гравця в Україні. Він грав за БК Київ, правда, якщо мені не зраджує пам'ять, там відіграв близько, до десятка матчів. Статистика була не найкращою, і він полишив Україну. Сьогодні він хед-коуч своєї команди румунської Стяуа. Максим Міхельсон на ваших екранах. Дуже багато, що потрібно буде... Дуже багато питань потрібно буде вирішувати сьогодні Максиму Міхельсону. Потрібно буде битися, змагатися і сперечатися із аутсайдером групи. В принципі, перед груповим етапом десь Стяуа і Черкаські мавпи виглядали як команди, які будуть нижче знаходитися, ніж Бакен Бірс і Пріштина. Але гра у Косово стало яскравим тому підтвердженням, що черкаси можуть на рівних боротися із косоварами, і чому ні, апетит приходить по... Самі знаєте, коли, так? З апетитами у черкас все гаразд, і черкаські мавпи все-таки спробують цього разу вийти у плей-офф Єврокубку. Задля цього, ви пам'ятаєте, що потрібно зробити? Для цього потрібно здобути три перемоги, двічі обіграти Стяуа і ще в Литві. Саме там відбудеться матч на нейтральній території 7 листопада, перемогти Пріштину. Цікавий факт, що Пріштина, Косово і Україна, немає дипломатичних стосунків, саме тому цей поєдинок відбудеться у Вільнюсі. Тим часом я там дивлюся головного тренера черкаських мавпів, на комісара сьогоднішнього поєдинку. Є там якісь моменти, я думаю, що ці нюанси зараз будуть обумовлені і виправлені. По складу обох команд особливо слід відзначати у смугастих сьогодні Спенсера, єдиний американець у складі румунів, а режисера трансляції тим часом не даремно показують. Ось це тріо. Люди, які не можуть сьогодні допомогти, фундаментальні фігури: Ігор Бояркін, Дмитро Липовцев і Володимир Конєв. Зліва направо, вони сьогодні поза грою, вони сьогодні будуть стежити за грою команди. І, власне, без них черкаські мавпи виглядали на старті цього сезону
явно не чемпіонським колективом, не тією командою, яка в минулому сезоні здобула 17 перемог поспіль на внутрішній арені і з успіхом завершила чемпіонат Суперліги «Перематч», вигравши перше історичне золото для Черкас. Сьогодні ось цьому фан-сектору потрібні перемоги, і за ними в Черкасах засумували і просто таки скучили. Поганий старт сезону. Команда Максима Міхельсона взагалі має серію таких невдач в останніх іграх. І сьогодні потрібно багато що доводити. А в першу чергу вирішувати турнірні питання. Тому що якщо сьогодні Черкаси програють, вони фактично втрачають, є там, звісно, варіації, але вони дуже-дуже-дуже такі мізерні і малоімовірні. Так от вони фактично втрачають сьогодні шанс на те, аби пробитися у стадію плей-офф Єврокубку. І так, по стартовим складам обох команд Черкаси, те, що несподівано, випускають у старті Арнета, новачка, який свій перший дебютний матч у формі черкаських мав проводив у Дніпрі і виходив із резерву. Разом із ним його співвітчизник, і він на ваших екранах, Брендон Янг. Позицію другого номера цій п'ятірці виконуватиме капітан команди Олександр Кольченко, Чумаков на позиції четвертого і центр Тауер Дмитро Скапінцев. У Стяува ми встигли представити лише скілера Спенсера, який зараз буде боротися за джемпбол із Скапінцевим. Так само Жарко Джуріч виходить очікувано в старті. Ще один лідер атак цієї команди. І Андре Манданке. Ось це тріо, в принципі, лідерів команди, які багато що вирішують. Рада Віма у стартовій п'ятірці. І Олександр Влахович, основний і фактично єдиний, я так розумію, номінальний перший номер. Він на ваших екранах. Людина з досвідом, людина, щоправда, такий чистий перший, без особистого загострення. Побачимо, як він буде сьогодні діяти, але по великому рахунку це єдиний перший номер у ростері Сяо. І Саша Оцуколі сьогодні у старті, до речі, випускає Манданке, при тому, що більшість матчів в чемпіонаті Румунії Манданке виходив саме на підміну основного розігруючого. Ну, побачимо, таку стратегію, власне, вибирає наставник. Так буде працювати чорногорець у сьогоднішньому поєдинку. І Манданке в цій ситуації з румун, з румунським паспортом, гравець збірної Румунії. Поїхала в нього нога, і це втрата, тому що вона заїхала за межі ігрового майданчика. Таким чином, черкаси продовжують свої потуги по здобуттю перших очок у сьогоднішньому матчі. Відзначимо блок Спенсера не в цій, а в попередній атаці Дмитра Скапінцева. Дуже атлетичний, дуже сильний індивідуально хлопець. Його основні чесноти, перепрошую, не захист, а більше напад. Але у захисті, у своїй 3-секундній зоні, ви бачили, що він зробив на старті цього поєдинку із Дмитром Скапінцев. Заблокував його атаку, а Олександр Кольченко здобуває перші очки для своєї команди. Від Кольченка багато що очікують в цьому сезоні. Все-таки MVP минулорічного чемпіонату Суперліги «Перематч». Але ми бачили тріо на трибунах гравців черкаських «Мав». Ну, от Кольченко так само, у нього був рецидив, в нього була серйозна травма, після якої була зроблена операція. І поки що Олександр Кольченко не може знайти от свою кращу гру. Ух ти! Трапляється таке, коли в арбітра м'яч влучає, і ця ситуація дає можливість Ігорю Чумакову ось так вальяжно, як це може бути, втікти у відрив. Забиває він згори, і черкаси повели 4-0.
Арнет Фолиця в цій ситуації. Це перша домашня гра з цього хлопця у складі черкаських мав для рідних трибун, тому що він дебютував у попередньому матчі проти Дніпра, і в тому поєдинку черкаси безваріативно поступилися на виїзді. Там багато було, ну, якщо не імпровізації, то багато було спроб знайти якісь ігрові схеми. Цей поєдинок, особливо друга половина, мені особисто нагадував від черкаських мав більш ніж тренувальний процес. Ну, але це також потрібно. Разом з тим черкаси програли, і програли дуже багато своєму основному супернику на внутрішній арені. Арнет відіграв матч, але нічим особливим там не відзначився, чесно кажучи. І сьогодні так само для нього міні-виклик відпрацювати для рідної уже публіки, для черкаської. У нього 3-місячний контракт, і Арнет спробує себе зарекомендувати якомога краще. Дотипки, я так розумію, не відновлюється Володимир Конєв, але там травма Конєва, ну, близько 4 місяців має він пропустити. Арнет, хороша передача на Дмитра Скапінцева. Проходить цей пік-н-рол, і ось так потрібно Діму виводити. Абсолютно на вільний кидок, тому що один в один проти Спенсера в нього не буде, чесно кажучи, багато шансів. Ну, а Устя вже перша заміна, я навіть не зрозумів, чому Спенсер сів на лавку запасних. Зараз подивимося на кількість полів'ю, а тим часом Кольченко забиває важливий тривочковий і робить рахунок 9-2. Так тишком-нишком доволі вальяжно черкаси розгойдалися у сьогоднішньому поєдинку, і за 2 хвилини 40 секунд вже здобули 9 очок. При тому, що спочатку були проблеми у них із нападом. Влахович, хороший мандак, перепрошую, манданка все-таки робить цей прохід. І здобуває 2 очки для своєї команди румун. Один із лідерів збірної Румунії. Він відіграв 4 матчі у кваліфікації до Кубка світу 2019. Ну і Манданке один із небагатьох людей, європейців, які в своїй кар'єрі на чемпіонаті Європи робили трібл-дабл. Непроста така особистість для захисту. Щоправда, він в Румунії більш відомий як гравець Ораді і вихованець цього клубу. І дуже багато сезонів відкатав він за цю команду. Ну, в сьогоднішньому сезоні, в цьогорічному сезоні, буду так правильно сказати, Манданка виступає за Стяо. Загалом, після минулого сезону Стяо змінило дуже багато гравців. Серйозна ротація складу і змінено, що найважливіше, напевно, позиція на тренерському містку. Оцоколіч в минулому сезоні був помічником тодішнього основного наставника. І сьогодні цей сезон для Оцоколіча є викликом. При тому, що він вперше в позиції головного тренера. Разом з тим Стяо стартує без кваліфікації в основній сітці турніру. Хороша трьоха. Жарко Джуріч б'є здалеку з 7,5 метрів. Ткаченко з кута намагається відповісти, не вдається. І Манданка знімає ось цей м'яч. Дуже швидкі ноги і бажання бігти у цього гравця традиційно присутнє. Щоправда, друга втрата на старті сьогоднішнього матчу. Абсолютно не найкраща статистика для гравця збірної Румунії. Спершу ми пам'ятаємо, в нього поїхала нога, ну а зараз прохід завершився ось такою історією. На дальньому плані ми бачили, що Спенсер пішов розминатися, у нього якась проблема зі здоров'ям, з лівим плечем, я так розумію. Скоріш за все, в якомусь із контактних епізодів він отримав ушкодження. І поки що Стяо грає без свого основного центрового і без одного з найрезультативніших гравців Кубку Європи цього сезону. Ну, на щастя для черкас, я вам так скажу. Скапінцев забирає підбирання, тому що банально в антропометрії ніхто не може скласти конкуренцію Скапінцеву. Йому потрібно лише знаходитися в потрібному місці в потрібен час. Лучич номінально він четвертий номер
сьогодні йому потрібно буде повозити Скапінцева. І повозити доволі довго, якщо Спенсер не зможе продовжити цей поєдинок. Кольченко. Кольченко за рахунок швидкості в ногах обігрує зараз Великого, але помилка для гравця і в першу чергу помилка навіть не в нападі. Помилка в іншому, в тому, що Кольченко дав можливість супернику розвернути швидку атаку в ситуації, коли мав би забивати. Минулого сезону, особливо в кінцівці минулого сезону, Саша, звісно, таки не міг собі дозволити. Це ще раз підкреслює факт, що далеко не в оптимальних кондиціях на сьогодні знаходиться лідер черкаських Мавп, ментальний, та й, в принципі, по-спортивному лідер. І це теж проблема. Ян. Брендон Ян. Із технікою дріблінгу все гаразд у цього хлопця. Кольченко, хороша передача на Скапінцева, той не б'є згори. Потрібно відриватися трохи більше від паркету Дмитру Скапінцеву. І з його зростом можна і стоячи завершувати цю атаку. Ну, в динаміці Скапінцеву не вдалося. А виходить замість Чумакова Коуклі. І така, знаєте, важкувата п'ятірка зараз від Максима Мікельсона. Скоуклі в позиції четвертого номера, Скапінцева п'ятим. Ось ця повертається все-таки Спенсер. Сьогодні не дуже пощастило черкаським вболівальникам. Ще раз кажу, зі Спенсером і без нього Стяо абсолютно дві різні команди. Джоріч. Коуклі. Перші дії до статистики Коуклі. Кольченко на першому кроці обіграє Манданка, виводить на хороший і чистий кидок Янгу, тому потрібно було забивати, а зараз потрібно вже сідати в захист. Стяуа потроху підтягується в рахунку, лише мінус 2 для румунів, і їхня атака Спенсер буде забивати і робить це ще з фолом. Манданка все зробив в епізоді для американця, і Спенсер із доволі екзотичним послужним списком забиває. Чому екзотичним? Тому що грав він в Малайзії, грав він в Венесуелі. І ось це перший європейський досвід для Спенсера. Відносно молодого хлопця, 94-го року народження, цей центровий. І Стяо перший європейський досвід для нього. Ян. Кольченко. Один в один, проте Манданка користується заслоном. Передача на три. Янг не атакує. Коуклі з середньої дистанції на останній секунді запалює разом із рамкою ці два очки. Знову у нас зміна лідера. Втретє в сьогоднішньому поєдинку. 13-12 повели черкаські Мавпи. Джоріч. Передача просто в руки Янгу, який читає все, і Коуклі винагороджує уболівальників слемданку. Дуже така аритмія у грі Коуклі в складі черкаських Мавп. Від яскравого і сильного матчу до провального жаху може дійти від гри до гри гра цього американця. Поки що він пристосовується теж під ігрові схеми, поки що він пристосовується десь навіть і під європейський баскетбол. Молодий і дуже молодий хлопець, 96-го року народження, Кріс Коуклі. І ще раз повторюсь, від дуже сильних матчів до відвертих провалів у складі черкаських Мавп відділяє Коуклі фактично один крок. І на першому кроці вірно ловить зараз Отверченка, це прізвище ми майже не згадували, без м'яча пробігав в одну іншу сторону від захисту до нападу цей баскетболіст. І ось його перша дія за 8 хвилин ігрового часу. Не пустив Отверченка свого суперника, а тут, можна сказати, повівся, тому що це п'яте командне зауваження і
вірно просто виходить на лінію штрафних. Раду вірно, два в молоко. І Стяо сідає в захист. За 10 матчів у Єврокубковій кампанії за два сезони Стяо виграла лише дві гри. Ось така статистика, явно не на користь румунів. Янг, друге перехоплення, і вдруге просто в руки йому віддає суперник. Читає Янг усе, можливо, розбирали комбінації, напевно, розбирали комбінації. Скоріше, правильно їх розбирали, якщо така взаємодія виходить у захисників черкаських мавп. І вдруге, черкаси в швидких атаках карають свого суперника після втрати. Здорово, зараз зіграли два великих. Джуріч здобуває два очки. Янг на Коуклі середньої дистанції через Спенсера забиває Кріс Коуклі. Важко зрозуміти, що в голові у цього гравця. І після вдалок, і після провальних дій у Коуклі один і той же вираз обличчя. Мало емоційний. Джуріч високо проти Ткаченка. У Ткаченка є перевага, все-таки швидкий. Джуріч користується за сліну від Спенсера. Потрібно загравати американця. І здорово, зараз черкаси відзахищалися. Здорово! Піймали Спенсера вдвох, і Отверченко і Чумаков на останній секунді володіння не дали шансів. Питання в іншому. Якби на кілька секунд було більше, там був би фол. Ну, а так черкас цупко, впевнено. Ну і десь навіть з фартом по часу зуміли відзахищатися в цьому епізоді. Клим Артамонов, його перша поява у сьогоднішньому поєдинку. В останньому, до речі, матчі за черкаські мавпи цього сезону. Скоріше за все, Ткаченко наступає на лінію. Іван Ткаченко. Так от, це останній по контракту поєдинок Клима Артамонова у цьому сезоні за черкаські мавпи. Від завтра цей захисник уже гравець баскетбольного клубу Одеса. Ну, а вірно, комфортніше себе почуває на тривочковій дужці, ніж з лінії штрафних. Тричі проатакував, двічі з лінії в молоко. І ось нарешті з гри лупить трьох. О, 7 секунд залишається у черкаських мав до завершення першої 10 хвилинки. Плюс 2 у них Артамону проти Спенсера. Ну, потрібно це використовувати. Потрібно використовувати перевагу своєї швидкості. Залишили Артамонова одного проти Спенсера. Клим вигадав передачу. І дає можливість, ну, майже сухою із води піти на цю перерву Стяова. А у грі Стяова, в цій 10 хвилинці, було кілька таких провальних ляпів. Ну що ж, від того, напевно, цікавіше, що буде дивитися сьогоднішній баскетбол. Цифри більш-менш рівні. Одне із перехоплень Брендона Янга і ефектна атака Коуклі. Подивіться зараз на його вираз обличчя. Камінна стіна, просто нічого не відбулося, все окей. Звичайно, просто відриві колотив згори. Нуль емоцій. Ну і передача від Вершенка ще раз на Коуклі. Без приземлення. Ну, а це хороший епізод, і поки що на своїх плечах Джуріч витягає Стяова. У Спенсера поки що гра не йде. Не найкращий старт сезону у черкаських мавп. Команда Максима Міхельсона програла серію останніх ігор, включаючи і два поєдинки в чемпіонаті України, і два матчі у Єврокубках.
не допоміг і Руслан Отверченко, який приєднався до черкаських МАУ. Ну і зараз на відсотків 40 змінився склад черкащан. Завтра ще його полишить Клим Артамонов. Отверченко з дальньої дистанції. Не забуває снайпер. Сьогодні взагалі у Черкас не летить. 1-7 з дальньої дистанції у команди Максима Міхельсона. Сяо значно менше кидає, але набагато продуктивніше. 2 з 4. Ну і ось така трьоха залітає. 3 із 5. Прекрасний відсоток реалізації дальніх, який тримає Сяо в сьогоднішньому поєдинку ще й у лідерах матчу 19-20. Хоча, чесно вам скажу, провальна перша 10-хвилинка від румунів. Дивом Черкаси зберігає цей м'яч. Куди потрібно атакувати Ткаченко, тому що залишається лише одна секунда. І Кріс Коуплі видряпує це підбирання. 21-20. Артамонову потрібно пресингувати, але без допомоги партнера до перехоплення, звісно, це не приведе. Ось вони взаємодії в захисті, взаємодії під час пресингу. Ну і під час позиційного захисту. Поки що не вистачає їх команді Максима Кільсона. Я думаю, що об'єктивно все-таки причина. Чумаков. Артамонов. Артамонов – це пробіжка. Арне знову на майданчику. Пересмикнув його Максим Міхельсон після стартових хвилин цього поєдинку. Кращий гравець, навіть так по-іншому, найрезультативніший гравець чемпіонату Болгарії минулого сезону. Кращий легіонер чемпіонату Болгарії минулого сезону. Але хлопець, який до кінця жовтня був без контракту. Цікава історія. Підписався в Черкасах він, ще раз повторюсь, на 3 місяці. З хорошим ім'ям. Подивимося, як він себе зарекомендує ось тут, в команді Максима Міхельсона. Чумакова заграє в 3-секундній зоні. Ігор з розвороту. Ой-ой-ой. Такого робити не можна. Прийом із дзюдо. У виконанні Уруша Лучича. Звісно, за таке сер потримує по максимуму. Ще раз повторюсь, два матчі відіграли у груповому етапі Кубку Європи ФІБА. Черкаські Мавпи і румунська Стяуа. В обох поєдинках сьогоднішні суперники поступилися. Щоправда, в матчах проти Пріштини і Стяо, і Черкаські Мавпи мали шанси. В Румунії Стяо програла мінус 6, в Косово Черкаські Мавпи поступилися мінус 10. Ще раз повторюсь, у черкащан залишаються доволі хороші шанси. Двічі бере перемоги проти румунів і одного разу 7 листопада в Литві обіграють Пріштину і йти у плей-офф чемпіонату. Але потрібно працювати. Потрібно багато працювати над захистом черкаським мапом. Отверченко запускає на відрив командного Клима Артамонова. Не заради статистики, а заради втіхи. Діє український захисник і віддає передачу на Чумакова, який колотить згори, оскільки ми сьогодні, здається, 3 слендани вже побачили від черкаських мап, і більшість із них після ось цих відривів, після помилок суперника, горе просто із втратами у Стяува. Уявіть собі, на дану хвилину 8 втрат у румунського клуба.
жахіття просто, що відбувається. Но тут потрібно говорити про те, як розбирають Черкас атаки з Тяуа. Я так розумію, що чимало відео переглянула команда Максима Міхельсона, тому що при організації дуже багато перехоплень від черкаських мав при організації атак з Тяуа під час таких заготовок, підготовці своєї атаки, і все це працює. Біда в іншому, там, позиційному захисті під час страховок і всього останнього є серйозні проблеми в Черкас. В будь-якому разі в першій половині потрібно виносити з Тяуа із таким настроєм, із таким бажанням заряду на перехоплення під час організації атаки суперника. Ну, я не знаю, скільки 8 очок вже були таким чином черкаські мавпи. Якби ще відсоток реалізації дальніх не шкутильгав, то по нападу було б все окей для черкащан, ну а так потрібно сподіватися на те, що все-таки полетить у команда Максима Міхельсона. А якщо полетить так, як Кустява сьогодні летить, то взагалі буде все працювати на найвищому рівні. Атака з дальньої дистанції від Румунії, ну звісно, не так. Влахович атакує здалеку, вкрай невдало. Ігор Чумаков спиною обіграв свого суперника, але абсолютно жодних дивідендів не виніс з цього епізоду. Помітний, який, знаєте, такий мандраж у діях черкаських мав. Вони розуміють, що права на помилку немає, і номінально зараз в старті цього матчу виглядає значно сильніше. Але от із своєї переваги витиснути максимум не можуть. Пресинг при вході м'яча. Вірна. Ну, тримати його потрібно один в один. Руслану Тверченко. А так і сам не взяв, і коридор зробив для суперника. Ну, намагається відігратися на чужій території. Не влучає Отверченко. Шикарний блок зараз ставить Спенсер. І відразу ж в нападі здобуває два очки для себе. Цьому хлопцю не потрібно давати можливість відчути свій баскетбол. 22,5 очок в середньому за гру Кубку Європи ФІБА. 8,5 підбирань. Це одні із кращих цифр у груповому етапі цього турніру. Тренд. Хороша передача на Скапінцева, той середньої дистанції забиває два очки. Черкаси знову попереду. Плюс два у такому академічному баскетболі. Дуже спокійно грає Стяува. Манданович, хороша передача, і це фол на трьохі. Неготеску. Ще один румун вийде зараз на лінію штрафних. Не витримали нерви Трента. Сволив на дальній спробі. І Максим Міхельсон знімає Трента. Разом з ним сідає перепочити Климар Дамонов. Кольченко і Янг виходять на ігровий майданчик. Скажу вам так, пощастило черкаським мавпам, що по ходу групового етапу, на відміну від кваліфікації до Кубку Європи ФІБА, вони можуть дозаявити гравця. Для ротації це просто життєво необхідно було черкащанам. І навіть попри те, що у Трента сьогодні там не йде гра, він найкращий матч, напевно, грає у своїй кар'єрі. Але в будь-якому разі те, що Максим Міхельсон має банальну ротацію в цій позиції, це теж дуже важливо. І чергова зміна у нас лідера, плюс одне для Стяува.
Ян обіграв вірно і середньої дистанції забиває Брендон Ян. Хороший індивідуальний епізод створив для себе його Брендон Ян. Власноруч розірвав дистанцію, забив середній і знову змінив лідера у сьогоднішньому поєдинку. 30-29. Кольченко, від нього м'яч виходить за лінію штрафних. Оце Коліш дещо нервує. І ще два очки у відриві після помилок суперника в організації. А давайте по-іншому. Після перехоплення Черкас читають ось цей неквапливий розіграш м'яча суперника. Дійсно, у задній лінії відчуваються проблеми у команди Оцоколіча. Все-таки десь не позиція першого номера у Андрея Манданки. Це гравецький грає в позиції більше другого. Ну, а основний розігруючий, в принципі, не тяне. Олександр Вахович, принаймні сьогодні, жахливо враження він справляє. В будь-якому разі це проблема суперника, і від них українського вболівальника стоїть до цього потрібно лише брати позитив. А позитив плюс 5, хороша передача Вірни на Спенсера. Подивіться, класно знайшов американця зараз, і той від забору два очки. А це не менш ефектний асист Арнета. Зібрав на собі двох. Відповідно, хтось є вільний. Залишилося лише знайти його. А коли ще й така передача проходить, то взагалі і вболівальники, і тренери мають бути в захваті. Ну, а це ще один епізод, якому, можна сказати, постраждав Вірна. Ян вкачнув його і через цей захист забив. На жаль, онлайн статистики в мене немає, ну так от все-таки візуально здається, ну, перехоплення з 4. Янг в сьогоднішньому матчі вже оформив. Доволі сильний такий виконавець, різнобічний і зупинити швидкий відрив може суперника. Так от у нього там швидкість це дозволяє, і пруконогість, і можливість поставити блокшот. В українському чемпіонаті кілька разів він це демонстрував. І віддати передачу, і перехопити м'яч, і забити, і боротися. Ну, багато чеснот у цього хлопця. Я думаю, що поки що кращі свої матчі Брендон Янг не провів ще в Україні, тому що потенціал у нього відчутно великий. До речі, Янг в Єврокубку дуже якісно виглядає, у нього хороша така широка статистика і в кваліфікації матчу проти того ж таки Керавноса, і в регулярному сезоні, в груповому етапі у Янга дуже високі цифри. Отверченко в черговий раз хиби зі своєї позиції. Ось бачимо, за що Олександр Кольченко отримує спортивний фол. Вийде зараз на лінію Влахович. От не вистачає все-таки його агресії, не вистачає його вибуховості. Ну, взагалі цікаво, є воно в нього чи немає. Ну, от цей епізод Красновано підтверджує, що все-таки епізодами вона може з'являтися. На лінію штрафних виходить завдяки цьому. Взяв на себе, загострив. І в ситуації, коли черкаську мавку пішли у відрив, виходить на лінію штрафних, ну і, звісно, після ось цього покарання володіння ще залишиться у команди Оцоколіча. Доволі нервовий поєдинок, ми з вами спостерігаємо. Перші половини матчу залишиться черкаських мавк і румунської Стяува, 34-30, в'язка гра. Гра абсолютно не швидкого баскетболу, особливо від румунів. Джоріч через Коуклі. Два очки. В
Ривок у 4 бали від суперника черкаських мав. Різниця лише плюс одне. Кольченко абсолютно проти цієї різниці. Забиває нарешті триочковий. Це перше дальнє влучання черкаських мав у другій 10-хвилинці. І загалом друге у сьогоднішньому матчі. Не все, абсолютно не все летить з периметру у команди Максима Міхельсона. Зрозуміло, що обидві команди грають і в чемпіонатах своїх країн, і в європейській першості. І у Черкас не все складається так, як хотілося при старті цього сезону, і у Стяува. Стяува взагалі відіграла там 3 поєдинки із своїми основними конкурентами, і 2 із них програла. Кольченко відверто помиляється в епізоді. Влахович готує атаку своєї команди. Лучич. 2 очки. Доволі легкі 2 очки. Без проблем він обігрує в цьому епізоді Дмитра Скапінцева. І черкаси, здається, ось так приспалися діями Стяува. Саме румуни так вальяжно розпочинають свої атаки. Румуни спокійно, в принципі, і не агресивно захищаються. І румуни десь своєю неквапливістю зараз приспали самі черкаські мавпи, які нібито в старті цього поєдинку виглядали доволі агресивно, швидко і по ділу. Плюс 2 для черкаських мавп. Потверченко не вірить уже в свій кидок, а більше вірить в передачу і правильно все робить. 2 очки від Петра Скапінцева після хорошого асисту. Лакович вбиває час, 12 секунд на цю атаку і фол в нападі. Лакович ось в цьому епізоді відштовхнув Брендана Янга, за що отримує персональне зауваження. Для Стяу, до речі, це 4-й командний фол, уже наступний буде пробивним. Бачимо, що і в посту може зіграти Олександр Кольченко. Габарити дозволяють цьому захисникові. Ух, Джуріч як піймав зараз Скапінцева. Без шансів просто. Серп усе зробив, а Скапінцев намагався віддячити тим же проти його співвітчизника. Обіграв Лучича в цьому епізоді, дивіться, але забивати потрібно таке. Забивати обов'язково потрібно таке. Влахович. Манданке. Джуріч, його двічі просити не треба, він буде бити здалеку. Щастить зараз черкасам, що він не влучає і псує відсоток реалізації Стяува. Ну, а це асист фан-сектор черкаських мав від Брендана Янга, який, на жаль, овації від цього не отримує. Максим Міхельсон знімає Руслана Отверченка. Іван Ткаченко отримує свої хвилини. Після того, як в Черкаси приїхав Арнет, я не думаю, що Ткаченко буде грати по 30 хвилин, як це було до цього. Ваня взагалі був основним третім номером. 97-го року народження цей хлопець. В принципі, можна і потрібно йому довіряти. Епізодами дуже сильно виглядав Ткаченко. Є, звісно, як і плюси, так і мінуси в його грі. Але те, що це вихованець клубу, і те, що він може своєю агресією зробити вибух для команди, це дуже важлива його сторона.
Влучич не забиває, здавалося б, свій м'яч. І Брендон Янг заспокоює і без того дуже спокійний баскетбол. Влахович фолить за отримання. Це помилка, тому що на лінію штрафних зараз має вийти Олександр Кольченко. Попри те, що для Влаховича це перше персональне зауваження, це вже п'ятий командний фол у цій 10-хвилинці. І під завісу першої половини матчу у Кольченка є прекрасна можливість до максимуму збільшити різницю в рахунку. Здається, плюс 6 була максимальною. Така різниця у сьогоднішньому матчі. Ще раз повторюсь, онлайн-статистики немає під рукою, тому так по пам'яті говорю. І Кольченко після цього штрафного робить так само різницю плюс 6. 43 на 37, але задля того, аби повністю в хорошому настрої піти відпочивати на велику перерву, черкасам потрібно ще відзахищатися цій 10-хвилинці. 26 секунд до завершення першого періоду. Теоретично у них ще й буде час на відповідь. Але знову-таки теоретично. Влахович, він нікуди поспішати не буде. Це апріорі по сьогоднішньому матчі, а ось таке не потрібно дозволяти суперу. Ткаченко просто виводить Влаховича на лінію штрафних. А, перепрошую, це не п'ятий, це четвертий фол, тому все окей. Таке робити можна. Забираю свої слова назад. Четвертий фол для команди Максима Міхельсона. Я думаю, що зараз буде заготовка під манданки. Не свої цифри сьогодні показує манданки, не свої цифри сьогодні показує Спенсер. В першу чергу тут кидається в очі те, що Сяо розібрана повністю черкаськими мапами. Ні, все-таки Джуріч вирішує цей епізод, не забуває, і на цьому завершується у нас перша половина матчу. Черкаси чисто відзахищалися, останній захист. І таким чином за рахунку 43 на 37 на користь команди Максима Міхельсона обидва колективи йдуть відпочивати на велику перерву. Чекай, бачу, що ти пошукав.
Thank you.
Пані та панове, з хорошим настроєм у Черкасах розпочинається третя десятихвилинка сьогоднішнього поєдинку. Кубок Європи ФІБА, третій тур, 43-37 після першої половини протистояння черкаських мав та Стяо з Бухаресту. Стяо поступається і команда по великому рахунку небагато зробила задля свого успіху в сьогоднішній грі. Черкаси виглядали збалансованіше, організованіше. Черкаси за перші 12 хвилин здобули, точніше примусили суперника 8 разів помилитися. 8 втрат у команди усього спеціаліста Саша Оцеполіча, відомого в Україні за виступом за БК Київ. І я думаю, що як в одній роздягальні, так і в іншій роздягальні в перерві було про що говорити. І Оцеколіч і Міхельсон багато акцентували, я впевнений, так було би правильно, на роботі у захисті. Власне, черкаси пропустили 37, але були там моменти і були нарікання. Це краще, ніж середня статистика по сезону команди Максима Міхельсона, але це гірше, ніж хотілося б бачити вболівальника. Можливо, не по цифрам, а по діям. І на цю десятихвилинку станом на старт третього періоду відзначимо лідерів, відзначимо основних дійових осіб від обох команд. Кріс Коуклі, 14 очок у цього американця. Він вийшов із лавки і за 12 хвилин ігрового часу здобув 14 очок із статистикою 7 з 8. 4 підбирання у нього, це абсолютно кращий показник. Брендон Янг, треба згадати його 6 результативних передач у першій половині зустрічі. У румунів треба однозначно... Що Макоя зараз дісталося? Зарко Джурича потрібно відзначати у румунів. В нього 9 очок із хорошим відсотком реалізації з гри. 2 підбирання, 1 передача. Спенсер – лідер атак суперників. Людина, яка у Єврокубку з відсотком 70 забиває середні ближні дистанції. Сьогодні має лише 5 очок. Відсоток серйозно похитнувся. 2 з 4 у нього з гри. Арнет. Атака здалеку. Не влучає Арнет. Кольченко. Легкі 2 бали для своєї команди. Кольченко. Єдиний, у кого летіли сьогодні з дальньої дистанції. Взагалі з цим компонентом у черкаських мав справжній провал. 2 із 12 у них. Уявіть собі, якби не 2-3 Кольченко, то взагалі на цю статистику триочкових без сліз важко було б дивитися. І це те, що не дає черкаським мавпам полетіти у відрив. А він в першій половині назрівав. Після тих огріхів, які робили румуни, він просто був зобов'язаний відбутися. На жаль, для черкас він не відбувся, тому що самі дарували супернику свої шанси. Ну, словом так, половина помилок у нас була, менше помилок робили черкаські мавпи, відповідно, тому вони цю половину і виграли. Сподіваємося на більш якісніший баскетбол у другій половині зустрічі. Ну і зрозуміло, що в очікуваннях перемоги. Нарешті перемога у груповому етапі черкаських мав. Лише вона дасть можливість команді Максима Міхельсона залишати шанси за собою у боротьбі за вихід у плей-офф Кубку Європи ФІБА. І так, знаєте, серйозно понервувати Пріштині. Тому що у Стяу Пріштина вже вигравала, у Черкас Пріштина вже вигравала. Але черкащани поступалися на території Пріштини. Тобто в Косово за неймовірної підтримки уболівальників цього не буде у Литві. Нагадаю ще раз, 7 листопада черкаські мавпи у Вільнюсі на арені Литовос Рітас. Сьогодні, правильно говорити, Рітас. Будуть приймати Пріштину. Чому не нейтральні? Тому що дипломатичні стосунки між Україною і Косово їх просто не існує. І саме тому Пріштина банально не може заїхати в Україну. Ось така історія, яка примушує черкаських вболівальників залишатися без заключного домашнього матчу. Взагалі команді Максима Міхельсона потрібно робити висновки, тому що, ну, традиційно, якби, знаєте, в українському спорті, та й взагалі в спорті люблять перших.
Черкаси, попри те, що в сезон входила як перша українська команда, дуже багато програли на старті сезону. І сьогодні ми бачимо такий, знаєте, напівпорожній палац спорту «Будівельник». Люди підуть, якщо будуть перемоги. Я впевнений в цьому. І сьогодні один із перших кроків мають робити черкаські мавпи, якщо вони хочуть щось у цьому єврокубковому сезоні. А я нагадаю, вперше за останні 10 років черкаські мавпи грають у Єврокубку. Ян, хороший матч сьогодні проводить, незважаючи на те, що загрози для кільця він створює обмаль, але дуже непогано диригує діями своєї команди. Чумаков вириває м'яч, який був уже в ауті, і Скапінцеву потрібно було з м'ясом колотити, а він дає можливість Спенсеру накрити з фолом. Влахович показує, що він фолив в цьому епізоді. Ну, зізнається і отримує, судячи з усього, хоча там і Спенсер. Контактував зі Скапінцевим. Діма дуже багато ігрового часу отримує від Максима Міхельсона. І в цей час зрозуміло, що потрібно виправдовувати. Один із двох теж гроші, але хотілося більшого. Спенсер буде обігрувати Скапінцева. Спенсер покращує свою статистику. У нього вже сьогодні 3 з 5. І десь він наближається до своїх класичних 70% реалізації, які є у Кубку Європи ФІБА в нього. До речі, у Румунії в нього статистика значно гірша, ніж у Єврокубках. Тренд все-таки залишається на м'ячі і віддає результативну передачу на Ігоря Чумакова. Неймовірно важливе влучання за дуги від українця Плюші. Знову віддаляють на більш-менш безпечну відстань черкаські мавпи румунів. Джуріч заграє Спенсера. Джуріч, і тренд перехоплення у нього. 3-1 виходять черкаські мавпи. Тренд буде завершувати цю атаку і здобуває нарешті свої очки в сьогоднішньому матчі. Саме в цьому епізоді він їх заслужив, тому що після активності Трента Стягова втратила м'яч. Плюс 9 у черкаських мавп, це максимум, який був сьогодні. Влахович. Вірна. Виводять на хорошу атаку Манданке, і той забиває важливу трьоху. 51-45. Чумаков, здається, фол в нападі. Ні, фол в захисті. Раніше ось був в контакті. Журіча помітили контакт арбітри. Тренд через Янга. Янг, Скапінцеву не вдалося відклеїтися від Спенсера. Відповідно, ця двійка не проходить, але Скапінцев вигризає підбирання, і Спенсер в падінні фолить проти великого черкаських мав. Можна сказати, і високо. 2-13. На дорозі не валяється. От на паркеті черкаського палацу спорту полежав Дмитро Скапінцев після того, як звалив його Спенсер.
Дмитро Скапінцев продовжує випробовувати нерви уболівальників у Черкаському палаці спорту. Його тут люблять, але в першу чергу через те, що він є вихованцем баскетбольної школи Черкаських Мав. 98-го року народження цей хлопець. Високі велетенські дивіденди свого часу після успішних юнацьких євробаскетів йому виписували. Після цього в нього була серія травм. Повноцінний сезон на високому рівні Дмитро Скапінцев так і не відкатав. І в цьому сезоні він отримує багато ігрової практики. Іноді він виправдовує, іноді є недопрацювання. Про них ми не будемо говорити. Принаймні зараз Скапінцев йде відпочивати. І десь відчуттям виконаного обов'язку у 3-й хвилинці. Сумбур у нас, але Черкаси на швидких ногах. Янга летять у відрив. Трансишн хороший від черкащан. І Коуклі 16 очко своє здобуває. Навіть і не встиг зрозуміти, коли він 16 очок набрав. Так спокійно, але дуже переконливо Коуклі виглядає в сьогоднішньому матчі із вражаючою статистикою. У нього відсоток реалізації двоочкових десь на захмарному рівні в сьогоднішній грі. Тим часом нашим вболівальникам нагадаю, що сьогодні справжнє баскетбольне свято для України. Відразу два клуби виступають у основній сітці Кубка Європи ФІБА. Востаннє дуже важко згадати, коли було ось таке представництво. Ну, на моїй пам'яті сезон 12-13, коли відразу два клуби від України були представлені на Євроарені. Звісно, не так давно там і будівельник, і Дніпро грали разом, але будівельник не пробився крізь кваліфікацію Ліги Чемпіонів від Кубку Європи ФІБА. Тоді будівельник відмовився, і в основній сітці турніру останні роки виключно були представлені у Єврокубках по одному українському клубу. В цьому сезоні нарешті вдається зробити ось такий дабл. Українському баскетболу два клуби в Єврокубках. Черкаські Мавпи сьогодні грають із румунською Стяо на своєму майданчику, а Дніпро на виїзді із дуже грізною фінською Катая завершив свій поєдинок. 84-77. На жаль, з таким рахунком залишився цей матч у Фінляндії. Дніпряни поступилися. Ну, а Черкасам потрібно чіплятися за життя у цьому поєдинку. Вони лідирують, вони сьогодні виглядають краще, але краще 25 хвилин. За попереду ще ціла вічність у баскетболі. І ось ці плюс 9 – це абсолютно ніщо. Раду Вінра виходить на лінію штрафних. Такий хороший, багатий на технічний арсенал гравець. Ми відзначали, що на старті трансляції там за 7 чи 8 хвилин ми навіть жодного разу не згадали його прізвище. Ну а після цього час він один в один обігрував своїх суперників. І ось ще одна міні-перемога Вірни вивела його на лінію штрафних. Він скорочує дещо відставання. Руслан Отверченко з'являється у нас на ігровому майданчику після такої затяжної паузи. Сьогодні в нього не летить здалеку, натомість він віддав три результативні передачі. Зависання Янга. І там підстраховка Спенсера. Це третій блокшот від американського центрового Стяо. Знову Спенсер підловлює в захисті Янга. Ну, здається, до м'яча він не доторкнувся, але все-таки завадив. Ховірно розвернувся прекрасно, забити не вдалося. Так от, Спенсер відзахищався вдало і чисто проти Янга. Сьогодні Брендону краще вдається віддавати, ніж самому реалізовувати. І ось втрата від Брендона Янга. Той виговорює своєму співвітчизнику, що даремно ти не поставив мені високо за слін, я на нього очікував.
Так, все побійшлося без порушення зони, ну а тим часом потрібно віддавати м'яч суперник. Ну, занадто багато думок. Джуріч, контакт був, арбітри його пропускають і встигає випустити м'яч. Чи це запізніла сирена просто? У Черкаському палаці спорту будівельник. По звуку однозначно 24 секунди збігло. Але я так розумію, що рамка не загорілась просто. Арбітр показує, що встиг випустити м'яч. Джуріч і на лінію штрафних виходить Спец. Випускник Сан-Дієго Стейт. В NCAA Спенсер відіграв 4 сезони, правда, вражаючими цифрами там не відзначився, але у нього традиційно була дуже широка статистика. І підбирання, і передачі, і здобуті очки. У Кубку Європи FIBA у Спенсера одні з найкращих цифр по кількості підбирань і здобутих очок. Отверченко, ну ось потрібен зараз був його даній. Влучний кидок, не влучає Отверченко, пощастило черкасам, що м'яч залишається у них. А Стяла тим часом скоротила своє відставання до трьох очок. Коуклі! Повітря обіграє Спенсера. Плюс 5 для черкаських мав. І в другій половині матчу Стяла робить значно менше помилок, ніж то було в перших двох десятихвилинках. Джуріч. Лучич не забиває, але сам Джуріч вигризає це підбирання. Продовжується боротьба у 3 секундній зоні. І черкаси виграють все-таки її. Ян. Вірно. Йому дають персональне зауваження. І ще й черкаси пробивають двічі з лінії. Тому що у Стяла перебір командних зауважень. По 5 фолів, до речі, і у черкаських мав, і у румунської Стяла. Традиційно у баскетболі всі говорять, те, що третій період є вирішальним. Ну, принаймні, в цьому періоді у нас все значно цікавіше, ніж було у першій половині матчу. І боротьби, і емоцій, і пристрасті більше, ніж то було до великої перерви. І такий баскетбол дивитися приємніше. Кріс Коуклі на ваших екранах, крупним планом. Це вже оцоколючі його лідери команди. Манданке і Спенсер. Брендон Ян на лінії штрафних. Подивимося за його відсотком реалізації. Сьогодні в нападі він не настільки помітний, як в організації атак своєї команди. Лише 2 очки, натомість 8 результативних передач. І... ну, недаремно, напевно, Клим Артамонов зіграв лише 5 хвилин ігрового часу. Сьогодні в організації Ян дещо переконливіше на нього виглядає, ніж Артамонов. Спенсер проти Коуклі і передача Манданке в рекламний щит. Брендон Янг, один із трьох американських легіонерів черкаських мав. Лучич фолить проти Чумакова, і це лише плюси, це дивіденди для черкащан. Чумаков вийде на лінію із позиційним нападом. Є проблема у черкас. Сьогодні будемо відвертими.
викатати комбінацію під вільний кидок фактично не вдається, особливо в третій 10-хвилинці черкащана. І ось кожен подібний епізод з пробиттями штрафних, ще ось з таким подвійним покаранням, звісно, він на руку черкаським мав. По лідерам пройдемося. Кріс Коуклі 18, Олександр Кольченко 14, Дмитро Скапінцев 10. При тому Скапінцева ще й 5 підбирань. Ну, Черкас сьогодні є комплекс. В ситуації, коли вони мають і можуть іти у відрив, їм це не вдається зробити. А у Чумакова проблеми з виконанням штрафних. Влахович. Проти нього захищається Ткаченко, а Янг залишається із Манданом. Цікава історія. Перебудови захисні від Максима Мікельсона. Янг на Коуклі. Коуклі дуже рідко хибить, але ось в сьогоднішньому матчі з подібних парашутів він не забиває. Лучич. Влахович з проходу не такий небезпечний, як в організації. Сьогодні це ми вже відзначали, і в черговий раз він не забиває з-під кошика. А от Верченко все-таки вірить у свій кидок, і нарешті він прокидається. Трьох від снайпера черкаських мав. Сьогодні у Тверченка проблема з цим компонентом. 6 разів він атакував здалеку, лише одного разу влучив. І важлива ледвоочкова відповідь від румунів. Хвилина 40 до фінішу третьої 10-хвилинки. А відповідно дещо напруження зростає. Всі розуміють, поразка сьогоднішнього матчу фактично відрізає шанси однієї з команд під плей-офф Кубку Європи ФІБА, і на кону дуже багато. На кону європейський сезон, як для Стявова, так і для черкаських мав. Ще раз повторюсь, Стявова зайшла у груповий етап Кубку Європи ФІБА напряму, отримавши таку можливість від ФІБА. Черкаси пройшли серйозне сито кваліфікації, два коли, і особливо важка дуель проти кіпрського Керавноса. І ось вони тут. Щоправда, у двох стартових матчах поступилися. І Пріштині, і чемпіону Данії. Бакен Бірс. Янг із середньої дистанції забиває. Таким чином плюс 10. Максимальна різниця в сьогоднішньому поєдинку. Плюс 9 вже було, зараз плюс 10 мають черкаські мавпи. На фініші третьої 10-ї хвилинки. Влахович. Влахович заходить під Янга, той виконує чергове перехоплення, а Коуклі замріється, яким вже буде забивати згори. Вірно, легке перехоплення робить в цьому епізоді. Ще й має можливість забити трьоху. У Скапінцева 9-те підбирання в сьогоднішньому матчі. Дуже близький до дабл-даблу Дмитро Скапінцев. Янг заграє от Верченка, Коуклі. І не забиває Кріс Коуклі. Ну, якби своє забив Коуклі, вже було плюс 14. Ну так, плюс 10, нібито непогано для господарів, але взагалі от, відчуття неповного задоволення, воно десь присутнє. Ще раз скажу, сьогодні черкаські мавпи мали кілька можливостей піти в дуже такий розкішний відрив, після якого навряд чи там Стява знайшла б собі сили.
Ну а так плюс 10, і перед стартом четвертої 10 хвилинки є нервовість, є бажання, звісно, у Стяо відігратися. Ну і цілком вірогідно, ми ще побачимо з вами дуже і дуже нервову 10 хвилинку. Ешлі Янг, прошу, Брендон Янг, звісно, Брендон Янг прекрасно качнув в цьому епізоді Лучича. Ну от не вистачає таких моментів черкаським мапам, вони ще десь не набрали свою форму, і це очікувано. Не вистачає легких очок, легких, впевнених, без нервозу набраних очок. Це вдається в транзиції, це вдається в швидких відривах, але в позиційному нападі цього дуже рідко ми бачимо на старті сезону. Ткаченко забиває все-таки, там таке відчуття, що Коуклі і Ткаченко один одному завадили, але все обійшлось для черкаських мав. До речі, черкаси краще працюють у фарбі, у них перевага в підбиранні, 31 відсоток забрала команда Максима Мікельсона, 25 Стяова. І це теж кидається в вічі. Десь полетів кидок команди Максима Міхельсона. Ну, все це відносно. Да? 4 із 16 явно не ті цифри, на які, напевно, перед грою розраховував тренерський штаб. Але це краще, ніж було. Це краще, ніж 2 із 12. От Верченко і Кольченко. Лише ці люди забивали з дальньої дистанції сьогодні. Джуріч. Дає себе обіграти Коуклі. Манданке встигає випустити м'яч, але зсередини не встигає. 67 на 55. Ну, от у мене було таке відчуття, що в попередніх атаках Зарко Джуріч так само не встиг. Тоді арбітри дали можливість дограти епізод. Бог з ним. Плюс 12 для черкаських мавп. Це, напевно, головні цифри у цьому поєдинку. Це найбільша різниця у рахунку для господарів майданчика. Коуклі. Падіні зберігає цей м'яч для своєї команди. Коченко із середньої дистанції забиває. І Саша Оцоколіч має брати хвилину, і він цим користується. Плюс 14, і якщо так справи підуть і далі, у Стяо немає жодних шансів на успіх у сьогоднішній грі. Цілком вірогідно, ось він, цей ривок, про який ми говорили. Важливий ривок у матчі. Дуже довго його викатували черкаські мавпи, дуже довго вони відпрацьовували для нього, і зараз повели із такою важливою перевагою 14 очок. По календарю обох команд, ну давайте по черкасам пройдемося, важливіше, звісно, календар черкаських мав, ніж румунське Стяо. Так от, черкащани в суботу грають домашню гру проти Київбаскета в рамках чемпіонату України, доволі важливий поєдинок. І після цього команда Максима Мікельсона переїздить в Литву, де номінально домашній матч проти Пріштини проведе. Але ще раз повторюсь, проблема в тому, що через відсутність дипломатичних стосунків черкаси не можуть приймати косоварів на своєму майданчику, тому грають на нейтральній території. І 7 листопада у них завершується ося триматчева серія в Єврокубках з домашніх, номінально домашніх ігор.
Потім їм потрібно буде відіграти в Данії на виїзді проти Бакенбірс і зіграти ще один непростий поєдинок на виїзді зі Стяува. Все в руках команди Максима Мікельсона. Для того, аби вийти з групи, черкасцям потрібно вигравати сьогодні, потрібно обігрувати Пріштину і потрібно обігрувати Стяу. Матчі з Бакенбірс ми не беремо до уваги, попри те, що це безапеляційний фаворит групи, ну і ще й там, судячи з усього, в розв'язці по визначенню другого місця приймає ну, таку посередковану участь. Данки, атака з дальньої дистанції, м'яч влучає в дальню дужку. І ось тепер потрібно черкасам заспокоюватися. Так як спокійно позиційний напад розігрував, намагалися розіграти Стяу в першій половині, ось так зараз потрібно діяти команді Максима Мікельсона. Тому що 8 хвилин плюс 14 – все в їхніх руках. Але тут інше питання. Чи можуть от в такому баскетболі на сьогодні черкаські мавпи збудувати очки? Як показує ситуація, можуть. Завдяки індивідуальній роботі. Поки що. Отвершенко б'є трьоху через захисника і робить таку безпечну різницю для своєї команди. 72 на 55. Знову зупиняється атака. І знову, скоріш за все, черкаси будуть вичікувати з 20-ї секунди володіння. Коуклі! Два з фолом не виходить. Натомість Манданки отримує фол і Коуклі вийде на лінію штрафних. 18 очок уже у Кріса. Якщо брати до уваги виключно роботу на чужій території, то він сьогодні відіграв і грає дуже якісний поєдинок. 18 очок, 7 відбирань. Дуже хороший цифр. Клим Артамонов на ваших екранах разом із Іваном Ткаченком. Це останній, до речі, офіційний матч за черкаські мавпи цього сезону. Клим майже не отримає хвилину в цій грі. Десь команда Максима Мікельсона уже не розраховує на нього. Ну і сьогодні хороший матч в організації видає Ян. Він не такий помітний в нападі, він не так часто загострює, але при організації Ян дуже непогано виглядає. Вчора був зіграний ще один матч цієї групи. Ми про нього не говорили. Бакенбірс на своєму майданчику розібрався з Пріштиною 108 на 84, ну і фактично вже там обома ногами у плей-офф Кубку Європи ФІБА. Датчани – це лідери групи А, півфіналісти минулорічного Кубку Європи ФІБА. І датчани, я думаю, що будуть так спокійно спостерігати за розбіркою з цього тріо – Стяува, Черкаські Мавпи і Пріштина. Після цього туру цілком вірогідно у Черкаща нарешті буде перша перемога. І є перемога у... навіть дві перемоги у Пріштини. Пріштина обіграла Стяува, Пріштина обіграла Черкаські Мавпи на своєму майданчику. Плюс 6 вони виграли у румунів і плюс 10 у Черкаща. Тому, ще раз повторюсь, задля того, аби виходити у плей-офф Черкаським Мавпам, потрібно вигравати сьогодні. Черкаським Мавпам потрібно вигравати у Пріштини з різницею в
10 або більше очок 7 листопада, і черкаським мавпам потрібно догравати у Румунії. Завдання не з простих, але по великому рахунку реальне. Тому після такої невдачі в стартових матчах Кубку Європи ФІБА команда Максима Міхельсона все ще залишає за собою шанс поборотися за вихід у плей-офф цього Єврокубка. Кольченко з дальньої дистанції через руку Спенсера не забиває. Сьогодні все-таки дуже великі проблеми з реалізацією триочкових у черкаських мав. Вони просто не летять. У Черкаща, ну, буває такі дні. Важливо, щоб в цей момент працювало щось інше. Максим Міхельсон продовжує тримати на майданчику, власне, свою основу. Ну, не випадково все це, тому що різниця в певних закрутках теж матиме дуже важливе значення. Тим більше в такій групі, де одна команда виграє все, а решта клубів мають вдосталі перемог і поразок. Ян майже незамінний у сьогоднішньому матчу. Заграє Кольченко в 3-секундній зоні. Ян і Олександр витискає два з фолу. Цікава історія, коли у Фарбі в позиції лоу-пост заграють Кольченка, він завжди має перевагу. От завжди. Вірно, не справився з ним, він там навіть підстраховка від Спенсера ні до чого доброго не довела. Потрібно користуватися цим, і в першій половині так Черкаси здобували очки, і зараз Олександр Кольченко один в один розбирається зі своїм опікуном. Спенсер абсолютно сьогодні не йде гра у цього американця. Не дістає він своїх середніх цифр. Навіть в епізодах, коли проти нього не так щільно захищається, це було в першій половині, все одно у Спенсера є серйозні проблеми. Зараз під нього забиває Дмитро Скапінцев. Хороший матч, до речі, видає сьогодні Скапінцев. Черкаси тримаються важливо для себе різницю. Вона зараз складає плюс 22. І що найважливіше, напевно, для Максима Міхельсона, його команда нарешті сьогодні більш-менш вдало виглядає в захисті. Вони не пропускають сьогодні сотні. Це було в останніх програних матчах і в рамках чемпіонату України, і в Кубку Європи ФІБА. Ну, а там проблема у Брендона Янга. Ну, ось цього ще не вистачало наставнику черкаських мавп з гнилкостопом, судячи з усього. Проблема. Він тримається за нього. Ну і Максим Міхельсон, якщо не в паніці, дуже близький до цього. Ну, чесно вам скажу, важко згадати, коли в українських клубах випадали абсолютно всі лідери команди. Ян відправляється на лавку запасних, підтягаючи на одну ногу, я так розумію, що оступився, та ще й на свій травмований гнилкостоп, з яким у Янга були проблеми до цього. Клим Артамонов нарешті отримує свої хвилини. Палиться Лучич в цій ситуації. А, перепрошую, Мандан. Все-таки недаремно його показується. Для нього це четвертий фол.
і Манданке, і Спенсер сьогодні не зіграли свій матч. Читається ця передача, але задум був дуже непоганий, і Скапінцева дещо підвело виконання. Бекдор міг би вийти на Кольченка. Трохи жорсткіше було віддати цю передачу бігмену черкаських мав. Ну а тут виключилися просто черкащани, вирішили подивитися баскетбольчик, і за це Лучич карає. Ранувато, я так думаю, що повірили свою перемогу, при тому, що, знову повторюсь, різниця має значення все-таки в такій групі. Плюс 20 веде команда Максима Міхельсона, судячи з усього, таки перемогу вони не випустять своїх рук. Але в грі, коли багато що вдається, потрібно ховати свою різницю. Скапінцев не забуває, і Чумакову ті два очки. Отверченко ногою зіграв в цьому епізоді. Для любителів баскетболу, хто дивиться наш поєдинок, скажу, що ці матчі в Єврокубках відкривають лише баскетбольний тиждень. Після цього буде серія ігор в внутрішній арені. Хімік 2 листопада вдома приймає Одесу. Черкаські мавпи 3 листопада грають вдома проти Київбаскета. Миколаїв, судячи до цього, в одному з останніх матчів частини сезону на домашній арені приймає Запоріжжя. І політехнік Миколаїв Запоріжжя 3 листопада, а політехнік приймає Дніпро 4 листопада. Це матчі Суперліги. Перематч обов'язково орієнтуйтеся на календар на сайті Федерації баскетболу України. Прийдіть і вживу подивіться баскетбол. Він того вартий. В цьому поєдинку я так впевнений, що питання про переможця вже вирішено. Верченко, спочатку потрібно зайти на майданчик, а після цього хапати м'яч. Ну, звісно, біля мікрофону значно легше говорити, ніж на ігровому майданчику, але все одно визначаємо цю помилку. Втрата, чиста втрата від Руслана Отверченка. Якщо робити аналіз цього поєдинку, потрібно відзначити, що черкаси майже протягом всього матчу мали перевагу. Черкаси ще в першій половині зустрічі могли кілька разів піти в безапеляційний відрив. Не вдавалося це зробити через певні обставини, але в кінці третього періоду вони таки зробили такий затяжний ривок. І зараз має плюс 20, Коуклі заграють, потрібно це робити. Спенсер підслизнувся вже не вперше, до речі, в сьогоднішньому матчі. Зараз нагадаю ситуацію в підгрупі. Після цієї перемоги черкаські мавпи
одноосібно будуть третіми в турнірній таблиці. Сяо сяде на четвертий рядок турнірки без перемог взагалі. На другому щабелі буде Пріштина з двома перемогами і однією поразкою. Ну і лідер датський Бакенбірс, який фактично вже вирішив питання з виходом у наступну стадію змагань. Відверто дограються сьогоднішній матч обидві команди. Пим Артамонов. Передача на Коуфлі, а той покращує свою статистику в Кубку Європи. До сьогоднішнього матчу лідером по кількості здобутих очок в цьому турнірі черкаських мав був Янг, але сьогодні він, попри велику кількість результативних передач, попри хорошу роботу в захисті, попри націленість на перехоплення, цих очок не назбирав. Ну, я так розумію, що Коуфлі має випередити свого співвітчизника цьому показнику. У Янга 12,6 очок в середньому за гру, у Коуклі 12, у Руслана Отверченка 12. Коуклі так само має 6 відбирань в середньому за матч. Що цікаво, Руслан Отверченко має так само 6 відбирань, але вся ця статистика поновиться після сьогоднішнього матчу, і Коуклі буде безапеляційним лідером за кількістю здобутих очок. Хороший матч він сьогодні видає, і тут питання не в останніх атаках, коли вільно на чисте кільце був згори Коуклі. Тут момент тоді, коли було сутужно і важко в першій половині зустрічі, і з відсотком дуже високим Коуклі забивав середньої ближньої дистанції, 7 із 8 він реалізував, і це ті важливі очки, які дозволили черкаським мавпам мати перевагу тоді, коли було дійсно важко. Сьогодні Коуклі взяв 24 очки, йому не вистачає лише одного підбирання для дуже сильного дабл-даблу. Відзначаємо 19 очок Олександра Кольченка, 2,6 він влучив з дальньої дистанції і 4,6 із середньої та ближньої. Черкаси так само виграли щит, у них 36 підбирань, у суперника 30. І вони припустилися значно менше втрат. У цьому показникові просто жах. У Стяува 21 втрата за неповний матч. Це жахливі цифри для Оцоколіча. У Черкас 10 втрат. Ну, то і від собі на 11 атак черкаські мавпи зробили більше. І знову-таки майже всі ці втрати під час організації атаки. Десь там перший-другий пас він читався черкащанами. І з цього виходили швидкі відриви, завдяки яких, власне, і був підготовлений ривок черкаського клубу в кінці третього, на початку четвертого періоду. Ну і ще, що слід відзначити, нарешті черкаські мавпи пропускають мало. Цього на старті сезону вкрай рідко можна зустріти у грі команди Максима Кіцьона. Сьогодні вони пропустили дуже мало, реально, якщо брати до уваги останню статистику і в чемпіонаті України, і в Кубку Європи ФІБА. Вірна в позиції першого номера. Здається, вперше ми його бачимо в такому амплуа. В
знаходить Спенсера, і той з-під маленько атакує, але не забиває. Сьогодні для американця провальний матч, не заладилося у нього з перших секунд. І десь так не на своєму рівні Спенсер відіграв весь поєдинок. Ткаченко можна бити здалеку, він дає таку можливість, Ткаченко повертається цей м'яч, і Іван забиває трьоху, роблячи рахунок 90-62. Потрібна різниця, я думаю, що здобута, більше того, це максимальна різниця в рахунку, плюс 28 для черкаських мав, які в другій половині зустрічі просто розібрали на запчастини суперника. Ось таку трьоху не потрібно пропускати, але в будь-якому разі плюс 26 – це нормальний показник матчу проти Стяуа. І, судячи з усього, абсолютно все для черкаських мав буде вирішуватися 7 листопада у Вільнюсі, коли черкаські мавпи на нейтральній території прийматимуть Пріштину. На цьому будемо прощатися. Любіть баскетбол. Приходьте обов'язково на баскетбол, слідкуйте за календарем Суперліги Парімач і підтримуйте черкаські мавпи та Дніпро у Єврокубку. До побачення!